Всім добрий день. Накосив трави і готую зелене добриво. І хочу вам показати деякі моменти, як готую. Звичайно, є багато відео, що готують, але мені здається, через те, що ми дуже багато хочемо користі принести нашим рослинам і все наколотити в це зелене добриво, ми робимо просто з цього добрива, забираємо ті корисні речі, які в ньому є. Розкажу пару моментів, як я роблю зелене добриво і чому деякі варіанти зеленого добрива неправильні. І воно прям не поможе рослинам і втратить все те корисне, що є в цьому зеленому добриві. Так, у нас вже одне заквашене. Не буду показувати, там нема нічого приємного і запах такий не дуже. Хто робить зелене добриво, постійно знає. То в нас була кропива і мокрець. Кропива, гарно кропиву давати, бо там багато азоту. Мокрець має мікроелементи і має калій. Такий елемент калій, дуже важливий для рослин. Таких у нас більш корисних рослин нема. От накосив трави простої тільки що. І буду зараз робити зелене добриво. Зелене добриво має такі, воно не як добриво. Це, ну, переоцінене. Багато хто розказує, що от тільки зеленим добривом, це супер добриво, тільки зеленим добривом користуюся і нічим не іншим. Найкраще азотне добриво. Воно досить слабеньке, азотне добриво. І, наприклад, для таких рослин, як огірки, там, кабачки, помідори, це замало цього азоту. Як добавка до основного, там, до основних мінеральних, до гною, перегною. Звичайно, зелене добриво супер. Бо воно має всякі кислоти, там якісь маслянисті, там мікроелементів, як рослина розкладається. І вони ці, за рахунок цих організмів, за рахунок цих кислот, ми активуємо ґрунт, ґрунтову мікрофлору цих рослин. Дуже важливо активувати мікрофлору, бо ми багато, наприклад, даємо перегною, всяких мінеральних добрив, і ми навантажуємо прикорневу зону рослини. А це добре, оці маслянисті кислоти, мікроорганізми допоможуть ці засвоїти ці елементи, мікроелементи, розкласти все, і щоб рослина отримала це живлення. Як я готую? Основні моменти розкажу, що даю, що не даю. Так. Даю траву, якщо є кропива, там мокрець, кульбаба, то даю, звичайно. Але якщо нема нічого, то просто траву накошену даю. Значить, набираю неповне відро, щоб можна було, накладаємо. Ми переважно десь два відра цього добрива кожний тиждень готуємо, і о, мені буде хватить. Що до цього добрива даю? Обов'язково даю перегній. Отут у мене перегній, пару жменьок і землі простої. Якщо у вас, наприклад, бур'ян, або це з землею, з корінцями, то не треба давати землі. Я обов'язково даю пару жменьок землі і наситити це суміш мікроорганізми, які будуть розкладати цю траву. Так, заливаю водою. Так, трошки навіть забагато. Залив водою. І обов'язково до цього добрива, до цього відра, додаю кислоти. Додаю оцет. Чому додаю оцет? Бо, щоб добриво це готувалося, треба кисла суміш. Якщо давати там цукор, або якісь там, от, люблять попіл давати, зелене добриво не приготується правильно. І ці всі поживні речовини, які можуть його добриво це забезпечити, просто втратяться. Попіл випалить азот, солодка сфера, не будуть розвиватись те, що треба. Я даю трошки оцету. Оцету, щоб ви розуміли, десь орієнтовно
Десь столова ложка. Більше не дають. Трошечки оцету, щоб була кисла сфера, щоб правильно готувалося зелене добриво. Ще трошечки трави я додаю. І прикладаю таким чимось, таким, щоб трошки його притиснути. І аналогічно з цим відром накриваю кульочком. Якесь треба укромне місце. Треба вибирати якесь таке місце, щоб подальше від сусідів, щоб сусідям не пахло. Стоїть воно на 7 днів. Далі сіджуємо. І по літрі беремо на відро води. Переважно я зеленим добривом підкормлюю помідори, огірки, кабачки. Огірки, кабачки в першу чергу зеленим добривом, бо огірки, кабачки плодоносять і не хочеться давати мінеральні добрива. Зразу тільки його ми зробимо, зразу використовуємо. Ми його не залишаємо. Щодо того, там, що колотять зелені добрива, дріжджі, попіл, я би цього не робив. Попіл, як я казав, випалює азот. Дріжджі втратять всі свої речовини ці при бродінні. Вони втрачають ці речовини, які мають користь. Краще дріжджову підкормку зробити так. Саме краще робити зеленим добривом самостійну підкормку. Воно покращить якість землі, простимулює мікрофлору і простимулює розвиток рослини. Але ще одне, надіятись на те, що зелене добриво – це панацея, і рослина одним зеленим добривом можна забезпечити рослин всі поживні речовини – це помилка. Треба, крім зеленого добрива, давати ще інші підкормки. Один раз, наприклад, дріжджі дали, один раз зелене добриво, мінеральну підкормку. Треба підкормки чергувати. Одним зеленим добривом рослини не наситити. Всього таке відео. Дякую за увагу. Готуйте зелене добриво. Гарних вам врожаїв і мирного неба.